А ви справжній лиходій? Ну, в принципі, ні. Ви коли-небудь ловили хлопця, схожого на супергероя? Ні. А ви коли-небудь маскувалися? Ні-ні. Ну, добре. Я бачу, що вас треба навчити, як бути лиходіями. Уважно! Зараз я вам дам один урок. Це треба вивчити на зубок. Суперлиходіями ви станете, тільки як героя упіймаєте. Сюди! За мною слідом тихенько йдіть. Прошу вас, галасу не наробіть. Ні, не чіпайте! Гляньте на сітку, яку я знайшов. Нам нею потрібно зловити його. Ловіть! Кидайте на нього, а не на мене. Спробуємо щось інше. Дивіться і вчіться, що я роблю. Я шкурки бананові тут розкладу. Та що ви робите? Ми найкращі тут! Ми найкращі тут! Ми найкращі тут! Ей, ей!